В Україні 9 на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звуть Ольга Сас. Вітаю. Одного українського бійця поранили на сході країни сьогодні вночі. Окупанти обстрілювали Луганське з гранатометів і стрілецької зброї. Ще одна вогнева атака зафіксована в районі Пищовика на півдні Донеччини. Минулої доби російські найманці відкривали вогонь 16 разів. Найгарячіше було в районі Новолуганського. Ворог бив із важких мінометів, минулося без втрат. Місто в районі Станиці Луганської планують відкрити до 27 листопада. Про це повідомила прес-служба президента України. Нині відновлення переправи через Сіверський Донець триває. Зокрема, заасфальтовано майже 300 метрів із правого боку дороги. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розміновують прилеглі лісонасадження у напрямку моста. На Київщині відкрили медичний центр первинної допомоги учасникам АТО та членам їхніх родин. Його створили на базі Бородянської міської лікарні. Відтепер тут за допомогою сучасних технологій пацієнти матимуть змогу дистанційно консультуватися з провідними лікарями України та світу. Біля населеного пункту Оленівка, що в Донецькій області, я наступив на російську протипіхотну міну ПМН-2. Пластикова міна, металошукач на неї не відреагував. Десантник Петро Олексюк втратив здоров'я на війні і тепер потребує постійних лікарських консультацій. Саме для таких людей і створили цей медичний центр. Тут проводитимуть дистанційну діагностику для понад 500 жителів району, які воювали на Донбасі. Центр створили з ініціативи головного лікаря Ігоря Чекмишева, який на початку війни очолював Старобешевську лікарню і рятував бійців після подій Іловайського котла. При необхідності, за допомогою обладнання, за допомогою телекомунікацій, так, ми будемо спілкуватися з нашими колегами дистанційно, це нам допоможе більш точно коригувати і діагноз, і лікування цих пацієнтів. На посттравматичний стресовий розлад страждає кожен другий, хто повернувся із зони бойових дій. І часто це ускладнюється серцево-судинними захворюваннями. Лікарі столичного інституту серця консультуватимуть ветеранів АТО дистанційно, а за потреби проводитимуть в інституті безплатні операції. Ми привезли з собою УЗІ-апарат, ехокардіограф. Делаем полное обследование сердца для того, чтобы вовремя выявить те пороки и те заболевания, которыми они могут болеть. Я считаю, что это долг любого доктора на сегодня в Украине помогать тем людям, которые много лет нас защищают, которые пожертвовали своим здоровьем, многие своей жизнью, ради того, чтобы мы вот под этим мирным небом сегодня гуляли, слушали музыку и работали. Так что это просто наш долг, ничего более. Війна триває, людей, які повертаються від її жахливих реалій, до мирного життя стає дедалі більше. Тож такі центри планують відкривати і в інших районах. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Папа Римський молиться за мир в Україні. Про це понтифік сказав у своїй недільній промові. Зокрема, голова католицької церкви висловив радість щодо обміну полоненими між Україною та Росією. Франциск традиційно виступив на площі Святого Петра у Ватикані перед велелюдним натовпом. Нещодавно відбувся довгоочікуваний обмін полоненими між Росією та Україною. Радію за звільнених, які нарешті змогли обійняти своїх рідних і близьких. Не припиняю молитися за швидке завершення конфлікту та встановлення миру на сході України. Києві з робочим візитом сьогодні відвідає президентка Словаччини Зузана Чапутова. Як повідомляє прес-служба Володимира Зеленського, переговори голів держав відбудуться у Маріїнському палаці в Києві. Потім вони зустрінуться із журналістами. У Чернівцях патрульні спільно з пожежниками провели рейд. Перевіряли реакцію водіїв на проблискові маячки та звукові сигнали. Що з цього вийшло та як на експеримент відреагували містяни, розкаже Ольга Паламарюк. Спальний район Чернівців. На дорогах не проїхати. Зрушити з місця рятувальникам допомагають лише звукові сигнали. Як по Кобилянській, яка вона? Та на сигнали реагують не всі. Одні водії поступаються місцем, інші перекривають дорогу. Подивився в дзеркало, їде? Ну, їде. Або в пробці, нема куди вступитися, і все, і всі стоїмо, хоч ми, хоч і вони. На умовний виклик пожежники їдуть разом із патрульними. І вже за кількасот метрів помічають першого порушника. Водій мікроавтобуса виїхав прямісінько перед спецавтомобілем. Поліцейським пояснює, сирени не чув. Мене пропустило, ауди зупинилося, моргнуло, мені проїжджає. Я виїхав, і тут ви.
А тут дорога настільки вузька, що спецавтомобіль просто не вміщається. Доводиться проштовхуватися поміж легковиками. Вузька дорога, дуже багато автомобілів, і просто фізично їм немає куди дітись, щоб пропустити такий великий автомобіль. За кілька хвилин черговий порушник, каже, сигнал чув, однак поступитись просто не мав куди. Дорога надто завантажена. Я бачу і чув, але я вирішив, що там мало місця, щоб там проїхала машина. Просто як я зупинюся, і тут автомобілі, і там автомобілі, було би тяжко проїхати. Євгену вручають постанову, тепер йому доведеться сплатити штраф. За ненадання переваги в русі є накладення штрафу у розмірі 510 гривень. Рятувальники зізнаються, часто доїхати на виклик не встигають і через пішоходів. Якщо він бачить, що їде спецавтомобіль з маячками і сиреною, звичайно, потрібно почекати, перейти, тому що їм потрібно швидше доїхати до місця події, ніж йому перейти дорогу. Потрібно просто поважати рятувальників, працівників швидкої допомоги, які виконують свою обов'язку. За годину рейду патрульні зафіксували лише 3 порушників. Кажуть, це значно менше, ніж раніше. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. У Черкасах за рік після офіційного відкриття дитячої спортивної школи з'ясували, що тренуватися там не можна. Приміщення досі не здали в експлуатацію. Як таке могло статися, дізнавався Станіслав Кухарчук. Шпагати, ластівки, мостики. Ці гімнастичні фігури вдаються навіть наймолодшим вихованцям Черкаської спортивної школи. А все завдяки професійним тренерам та новенькому обладнанню. Майже рік тому спортивну школу перевели в це відреставроване приміщення колишнього комунального кінотеатру. В новій залі раділи і діти, і батьки, щоправда, недовго. Виявилось, що навіть після офіційного відкриття будівля досі не введена в експлуатацію. Ми ж переживаємо, бо це ж грозить нам тим, що наші діти можуть припинити тренування, і все це на невідомий строк може закритися. Це дуже погано, дуже прикро. Згідно із законом, у приміщенні, не введеному в експлуатацію, проводити заняття суворо заборонено. Директор спортшколи каже, заняття навіть припиняли, але ненадовго. Щоб не зірвати тренувань, батьки вихованців виходили на протести, та за 11 місяців приміщення в експлуатацію так і не ввели. За клопотанням батьків було вирішено на виконкомі Черкаської міської ради про те, що дозволити займатися, проводити навчальні тренувальні заняття, але паралельно необхідно було вводити об'єкт в експлуатацію. Просто директор департаменту освіти все ж таки вважає, що рішення виконкому не дійсне і тому не підписує папери стосовно оплати праці працівників. У мерії заспокоюють. Зарплату працівникам школи нарахують і виплатять. А от із введенням в експлуатацію будівлі справді є проблеми. Реконструкція приміщення почала ще 2014-го, і за 4 роки міський і державний бюджет виділили на це майже 15 мільйонів гривень. Та от проектно-кошторисна документація початкового етапу робіт десь загубилась, пояснює заступник міського голови. А без неї введення в експлуатацію неможливе. Чиновник запевняє, оригіналів документів немає ні у замовника, ні у підрядника. Вже його і не знайти, мабуть, і цієї фірми не існує. Було звернення по документам, документи нам не дали. Я знаю, що зверталась по документам. Втрачені документи тепер шукають правоохоронці. У прокуратурі зареєстровані 2 кримінальні провадження. У провадженні слідчого відділу також перебуває кримінальне провадження за фактом використання приміщення колишнього кінотеатру «Мир» спортивною школою «Спартак» без введення даного приміщення в експлуатацію, тобто з порушенням вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності. Будь-якої миті спортсменів можуть попросити звільнити приміщення, але батьки вихованців запевняють, цього зробити не дадуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. 2 поліцейських поранили у Харкові під час сутичок на Марші Рівності. Противники ходи розпалили у бік правоохоронців сльозогінний газ. Одного з них з опіками очей ушпиталили, повідомили у поліції. Загалом за порушення правопорядку затримали 17 людей. До охорони заходу залучали нацгвардійців і спецпризначенців з інших регіонів. Не бути звіром. Цих вихідних зоозахисники з усієї України вийшли на марші, щоб привернути увагу до проблем тварин. Кажуть, у нас ситуація значно гірша, ніж у решті країн Європи. Чому, з'ясовували мої колеги. Це
Джулія. Кілька років тому господарі залишили її на трасі неподалік Ужгорода. Квилу та безпомічну собаку знайшла Анна. Я її забрала. Спочатку вона мені повністю не довіряла, тобто вона навіть до мене не підходила. Боялася всього на світі. Тобто собака довгий час знаходилася сама. І потрошку вона почала мені довіряти. Викидають на вулицю, не доглядають за тваринами чи просто знущаються в цирках, дельфінаріях, притравочних станціях чи хутрових фермах. По всій країні проходять марші, аби привернути увагу до захисту братів наших менших. Закарпаття, за гуманність! Ліс без мисливців. Таке гасло звучало від зоозахисників на Закарпатті. Тут досі працюють браконьєри. Вони знищують рідкісну карпатську рись та ведмедів. Важливо навіть не для дорослих, а для наших діток, яких ми вчимо добру, мабуть, якоїсь відповідальності, якоїсь заботі. Ці тварини не можуть собі заробити. У Кропивницькому півроку тому заборонили використовувати тварин у циркових постановках. Вулицями міста прийшла хода з проханням заборонити експлуатацію тварин в розважальних наукових цілях та знищення їх задля хутра. Підписали звернення до президента та уряду. Люди бачать, як шапіто ці гастролюють і як тварини виглядають цих шапіто. Це не може бути нормальні умови для їх існування, тому що вони роками їздять у цих вагончиках, вже в залізних, в жарі, в холоді. Більше сотні жителів прийшли на акцію і у Чернівцях. Зоозахисники взяли з собою домашніх улюбленців – собак, кішок, морських свинок і навіть коней. У нас в місті взагалі дуже багато безпритульних тварин. І взагалі я обожнюю тварин, і мені дуже жаль, коли їх скривджують. Учасники маршу пройшлися центральними вулицями міста. Вимагали припинити використання тварин у цирках, дельфінаріях, тестувати на них косметику, а також прикрашати опудалами заклади харчування та відпочинку. В кожному ресторані майже є або ведмеді, або леви, або тигри. Наприклад, для медведя має бути територія не менше 2 кілометрів, а ми бачимо клітки, вольєри по 2-3 метри. Волонтери сподіваються, з часом прихильників гуманного поводження з тваринами стане більше. Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Ольга Паламарюк, телеканал «Інтер». «31 жовтня Велика Британія полишить ЄС із угодою чи без?» Таке заявив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Про це повідомляє видання «Телеграф». Тож голова британського уряду, вочевидь, має намір проігнорувати закон про заборону жорсткого Брекзиту, тобто вихід із ЄС без жодної угоди. Його ще 4 вересня ухвалили обидві палати парламенту Великої Британії. Екоактивісти заблокували головний вхід на міжнародний автосалон у Франкфурті на Майні. За оцінками організаторів, протестували не менше як 25 тисяч людей. Серед них 18 тисяч велосипедистів. Акція, щоправда, не завадила роботі виставки. Її гостей пропускали до виставкового центру іншими дверима. Активісти виступають проти негативного впливу автомобілів на довкілля, а міжнародний автосалон, на їхню думку, уособлює всю руйнівну силу транспортної системи. 48 тисяч працівників американського автогіганта General Motors оголосили безстроковий страйк. Це перший такий протест у компанії за останні 12 років. Люди вимагають не закривати низку підприємств, а ще підвищити зарплати. У General Motors наполягають, що платять достатньо, а працівникам заводів, які зупиняють виробництво, запропонували відшкодування. Новий ураган сформувався біля американського узбережжя. Йому вже дали ім'я – Умберто. Синоптики кажуть, шторм посилюється, а швидкість вітру незабаром зросте до 100 кілометрів за годину. Стихія може вдарити по штату Флорида та по Багамах. Нагадаю, саме цим регіоном раніше прийшовся Доріан. На островах досі шукають зниклих безвісти через негоду. Їх понад 1000. Ще 4 тисячі людей перебувають у тимчасових прихистках. Щонайменше 12 людей загинули внаслідок аварії туристичного човна в Індії. 35 зникли безвісти, їх шукають рятувальники. Інцидент стався у штаті Андхра-Прадеш на річці Годавері. На борту судна було 60 людей, серед них 11 членів екіпажу. Очевидці з берега помітили, що спершу човен раптово нахилився, а потім перекинувся. Місцеві кажуть, на цій ділянці річки чимало небезпечних коловоротів, які могли спричинити аварію.
Найкраще дітям. У Франції запрацювала перша в країні органічна шкільна їдальня. Там готують з екологічно чистих продуктів. Чим тепер ласують школярі і що змінилося для кухарів? Дивімося далі. Ось такий вигляд має їдальня сільської школи у Франції. Це коледж у селищі Бельве, що неподалік Бордо. Страви тут учні обирають самі. І всі вони особливі, адже приготували їх з органічних продуктів. Тобто овочі не обробляли пестицидами, а у м'ясі немає антибіотиків і гормонів. Ми використовуємо продукти від місцевих фермерів. Сьогодні от привезли овочі, дині й кавуни. А ще сливи. З них спекли запіканку на десерт. Яловичину, наприклад, теж постачають із сусіднього села. Команді кухарів цього коледжу вручили перший у Франції сертифікат органічної їдальні найвищого рівня. Це означає, що тут готують здорові страви з місцевих продуктів. А ще дбають про екологію. Менше харчів викидають на смітник, не використовують пластикової тари та шкідливих мийних засобів. Ця школа стала першою в країні, де готують лише органічну їжу. Сподіваюся, незабаром усі навчальні заклади в департаменті перейдуть на таке харчування. Звісно, потрібен час, але я вірю, що це можливо. Наразі ще одна школа готується перейти на органічну дієту. На кухні такі зміни називають революцією. Тепер кожен обід треба приправляти фантазією. Багато чого змінилося, але ми пишаємося своєю роботою. Треба вигадувати нові рецепти, враховувати вартість страв, а ще підлаштовуватися під сезон. Ми вже й забули, як це, адже звикли, що навіть полуницю можна легко дістати посеред зими. Місцеві фермери теж задоволені. Для них відкрився новий ринок збуту. Раніше я продавав продукцію кільком дорогим ресторанам і великим компаніям. Але мені хочеться, щоб здорову їжу вживали не лише обрані. Важливо, щоб передусім наші діти їли свіжі та якісні овочі і фрукти. Серед школярів фаворит – органічна картопля фрі. Та й від інших страв не відмовляються. Це добре, що в нашій їдальні тепер готують органічну їжу. І для здоров'я корисно, і доволі смачно. Хоча екопродукти задоволення не з дешевих, для учнів цього коледжу обіди зросли в ціні лише на 10 центів. І нині коштують євро 90. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Зіркові кухарі готували на вулицях Ліона. На щорічний міський фестиваль їжі запросили 80 кулінарів з усього світу. Зокрема, з Іспанії, Туреччини, Канади, Китаю, Фінляндії. Скуштувати страву від справжніх майстрів можна за 4-5 євро. Серед запрошених – аргентинський шеф-кухар Мауро Колагреко. Його ресторан на Лазуровому узбережжі нещодавно відзначили 3 мішленівськими зірками і додали до переліку 50 найкращих у світі. Ми обрали такі рецепти, щоб можна було нагодувати якнайбільше людей, наприклад, восьмініг з картоплею і томатами. Хоча морські продукти не дешеві, але завдяки овочам ціни доволі прийнятні. Тут дуже товариська атмосфера, тож я надзвичайно щасливий, що допомагаю гостям приємно і смачно провести час. На цьому у мене все. Наступний випуск новин мої колеги готують для вас на 12-му. А я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.